Привіт! В мене важлива новина. Коти – вовняні створіння. Звісно, якщо це коти у класичному розумінні. І такі домашні улюбленці потребують особливого догляду за своєю шорсткою. Для таких котів, що мають вельми щільне хутро, це створює певні харчові проблеми. Тож існують спеціальні штуки, покликані полегшити життя котів із шорсткою. Знайомтесь, наш старий друг – мальпаста від Джемкет. Саме вона позбавляє від грудок шорстки зі шлунку. Паста Мальтсофт Екстра – натуральний продукт, що легко перетравлюється і захищає сльозову оболонку шлунку. Паста розм'якшує та розчиняє грудки шорстки, і вони легко виводяться з організму киці природним шляхом, не доставляючи їй дискомфорту. Продукт гарантує нормальне харчування та травлення, а ще він дуже до вподоби котикам. Давати його слід згідно розміру вашого улюбленця та його пухнастості. Власники надто вовняних котячих підтвердять, ця паста незамінний помічник. Давати її легко, можна одразу додавати до корму, можна окремо. Хтось з котів сприймає пасту саме як смаколик, тож спосіб залишається за вами. Наші коти пастою теж із задоволенням ласують і не мають ніяких проблем. Ані з шорсткою, ані з травленням, ані з відвідуванням туалету потім. Наші огляди просто-таки рекомендують пасту Мальтсофт Екстра усім вовняним котячим. Па-па!